Сьогодні Україна відзначає День Збройних сил. Сучасній українській армії вже 27. Свій черговий день народження ми зустрічаємо в умовах неоголошеної війни з Російською Федерацією. І загартований в боях з російським агресором, Збройні сили України набули безцінного бойового досвіду. І коли я кажу, що вони входять до складу найсильніших армій Європи, це не лише моя думка. Це думка і твердження авторитетних міжнародних військових експертів. Додам, що відзначають це свято щорічно 6 грудня з 1993 року, адже саме цього дня, 91-го, Верховна Рада України прийняла закон про оборону. За традицією службовців ЗСУ привітав президент. Напередодні Петро Порошенко нагородив високими державними нагородами майже 200 військових. Двоє воїнів отримали ордени. Зокрема, орденом Богдана Хмельницького 2-го ступеня був нагороджений підполковник Роман Коренюк. А орден за мужність 3-го ступеня отримав майор Олексій Лисиченко. Лисиченко Олексія Вікторовича, майора.